Убив снайпер за 4 дні до закінчення контракту. Сьогодні Субоці Знам'янського району прощалися з 24-річним військовослужбовцем Віталієм Лімборським. Загинув молодий сержант 26 травня в Мар'ївці Донецької області. Учора тіло бійця під проливним дощем на колінах зустрічали знам'янчани. Нині провести в останню путь військового прийшли 500 людей. Серед них були односельці, рідні та бойові побратими. У цивільному житті Віталій Лімборський був дитячим тренером з футболу. У нього залишилась мама та старший брат. Я можу сказати, що Віталій був дійсно гарним хлопцем. Він був людиною із великої букви, був справжнім командиром, дбав про свій підпорядкований особовий склад. Хлопець чудовий, дуже шкода. Хочеться вирити співчуття батькам. Хворий на коронавірус чоловік, родичі якого напали на медика центральної міської лікарні у Кропивницькому, помер. Про це повідомив головний лікар закладу Олександр Артюх. Пацієнту було 53, мав хронічні захворювання, стан хворого був тяжкий, його підключали до апарату штучної вентиляції легень. Однак врятувати не вдалося. Був на штучній вентиляції легень, все, що тільки можна, звичайно, ми робили. Але стан тільки погіршувався і погіршувався. Ми і ліки доставали вже всякими путями. Це було вже для нас як діло честі. Але ж не завжди ми перемагаємо. Шестеро людей постраждало внаслідок надзвичайної події на Новокостянтинівській шахті, що у Маловиськівському районі. Там інформацію СІБІН підтвердили, втім уточнювати, що саме відбулося, відмовилися. Джерела СІБІН розповіли, що подія сталася сьогодні у першій половині дня. Гірники саме підіймалися в кліті на поверхню та різко додала швидкості, внаслідок чого люди травмувалися. Постраждали госпіталізували до районної лікарні з травмами кінцівок. Стан усіх стабільний. Можу сказати, що ті, що доставили, 4 чоловіка госпіталізовано, одного точно відпустили амбулаторно, а одного, наскільки я знаю, він ще на дообстеженні. За даним фактом, внесені відомості до єдиного реєстру судових розслідувань за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Зараз проводяться першочергові слідчі дії та встановлюються усі обставини події. Не руйнувати успішні громади вимагали їхні представники в урядовців та президента країни. Зі своїми вимогами до столиці з'їхалися більше як 1000 жителів 40 громад України, у тому числі 2 із Кіровоградщини. Це Попельнастівська і Приютівська. Згідно з перспективним планом, який оприлюднив Кабмін сьогодні, від Приютівської ОТГ хочуть від'єднати 8 сіл, а Попельнастівську планують приєднати до ще не існуючої Червонокам'янської громади. Мітингувальники просять не змінювати майже території, інакше свій вибір будуть відстоювати у суді. Під Кабінетом міністрів до нас вийшов представник Міністерства регіонального розвитку, отримав наші пропозиції, які ми виклали йому в письмовому вигляді. Це всі громади, які там були представлені. Єдина вимога від всіх громад – це потрібно зберегти ті громади, які є, і прислухатися до думки виборців, які зробили свій вибір 2-3 роки, рік тому назад. На більш як 25 гривень можуть здорожчати вода і водовідведення для жителів Долинської, якщо цьогоріч обласна влада не знайде необхідної суми на завершення будівництва у місті водогону. Про це в інтерв'ю районній газеті «Провінція» заявила міський голова Віра Тернавська. За її словами, якщо об'єкт не здадуть в експлуатацію, як це планувалося до кінця цього року, тариф із 45 гривень 88 копійок підскочить до 71 гривні. Згідно з рішенням облдержадміністрації, завершення будівництва водогону в Долинській замість запланованих 11,7 мільйона гривень профінансують всього на 1,2 мільйона, а це в 10 разів менше. Об'єкт готовий на 70%. Нині долинчанам постачає воду Криворізький гірничо-збагачувальний комбінат із Карачунівського водосховища за 60 кілометрів від міста.
Обласна влада має усвідомити наслідки недобудови та неведення в експлуатацію Долинського групового водопроводу. Міський бюджет не зможе відшкодувати різницю в тарифах, і це неминуче призведе до банкрутства комунального підприємства. Вже витрачені 24 мільйони гривень бюджетних коштів на будівництво Долинського групового водопроводу ляжуть просто мертвим вантажем, без користі місту. Сподіваюся, що здоровий глузд переможе амбіції керівництва області, ще не пізно повернутись до розгляду даних питань. Чи готові дитячі садочки Кропивницького до відновлення своєї роботи в умовах адаптивного карантину, сьогодні демонстрували журналістам. Вимог, які підготували урядовці, дотримуватися хоч і складно, зате доведеться. Дітей, батьків і працівників у дошкільні заклади пускатимуть у масках і після вимірювання температури. Результати заноситимуть у журнал. Забезпечила дитсадки безконтактними термометрами, масками, рукавичками і дезрощинами міська рада. 36,3. На перший такий тестовий етап ми будемо готувати 5 груп. Хоча всі ці засоби кожен садочок отримав з розрахунку на максимальну кількість груп. Плюс ми видавали по 3 безконтактні термометри. Один в медичний пункт, один на вхід. І один для кухні, для їдальні. Перебуватиме в дитсадку менша кількість дітей, ніж зазвичай. Усе залежить від квадратури приміщення. Наприклад, у дошкільному закладі номер 27 прийматимуть максимум 15 вихованців в одну групу. Дитячі ліжечка та обідні столики розставили на відстані 1,5 метра один від одного. Вигляд зовсім змінився. Ви ж бачите, що все прибрали. Штори, іграшки, килими. Тільки залишилися іграшки, які обробляються. Обладнали також кімнати-ізолятори. Туди тимчасово переміщатимуть дітей, у яких під час виховного процесу погіршився стан здоров'я. При вході в нас є бактерицидна лампа. Ми будемо кварцевати, ми будемо все обробляти де-средствами. Через кожні 2 години. Перевіряє, чи готові дитсадки працювати в умовах адаптивного карантину, спеціальна комісія міської ради. Нині перевірили 6 із 39, які планують відкрити уже з наступного тижня. Марія Тарасенко, Валерій Клієнко, телевізійні новини CBN. 14 камер відеоспостереження встановили у парку Перемоги у Кропивницькому. Це зробили на розпорядження міського голови Андрія Рейковича в рамках програми «Безпечне місто». Схему розміщення камер розробляли спільно з поліцією. Завдяки відеоспостереженню планують зменшити кількість злочинів. Правоохоронці стежать за ситуацією в парку в режимі онлайн. У разі порушень вони оперативно реагуватимуть. Камери високої якості. Ці камери по якості дозволяють, оптика їх дозволяє розпізнавати обличчя людини. Тобто, ну, сучасні, хороші камери, останнє слово, так скажемо, техніки. Взагалі у нас в програмі на цей рік 2 мільйони 200 тисяч гривень виділено міським бюджетом на відеоспостереження в місті. Це різнопланові об'єкти. Знайомтесь, це фрегат. Йому 5 років. Нинішня господиня врятувала його від смерті. Тепер фрегат рятує від поганого настрою. Сьогодні в цьому могли переконатися кропивничани. Власниця кінного клубу Оксана Данілова. Вона викупила фрегата на бійні. Тепер має 4 коней і 1 поні. Сьогодні жінка влаштувала знайомство всім охочими з тваринами. На захід покликала у парк Крючкове в Кропивницькому. Прийшло близько сотні містян. Мені дуже подобалось. Я б ще хотіла, щоб такою чаще приходила. Ми сьогодні отримали масу вражень. Нам дуже сподобалося. Я спочатку дуже боявся. Ну, не дуже, але боявся я кататися на лошадці. Але коли я заліз і почав кататися, мені дуже сподобалося. Вони такі великі і чувствується, який у них характер. Тобто, якщо домашні животні, вони такі ласкаві, більше того, ті такі характер, такі сильні, красиві дуже животні. Коні розумніші за людей, переконана тренер Аліна Кульбака. Ці тварини завжди відчувають настрій довколишніх і ніколи не завдадуть шкоди. Бувають люди, які виїжджають на старт і от починається це хвилювання. І буває, лошадь не прыгає не з-за того, що всадник виноват, а з-за того, що він боїться. І вона не уверена ні в собі, а не уверена в ньому. Тобто вона та прыгне, але не факт, що чоловік утримується або не розтиряється. В першу чергу вони думають о нас.
не о себе. Такі знайомства клуб влаштовує, аби популяризувати кінний спорт у Кропивницькому. На конях інструктор катає усіх охочих, конкретної ціни не визначає. Нині клуб мріє про власний тренувальний майданчик для дітей. Містян просять допомогти облаштувати. Ми хочемо, щоб о нас узнало більше людей, щоб більше дітей приводили для розвитку конного спорту в нашому місті. Ну і допомога місцевому приюту БІМО для собак, для животних. Такі благодійні прогулянки Оксана Данілова та її підопічні влаштовуватимуть двічі на місяць. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у суботу, 30 травня, переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вночі очікується невеликий, вдень помірний короткочасний дощ. Місцями гроза. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 14 до 19 градусів тепла, вночі 9-14 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 16 до 18 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.